Шановні мешканці та гості Полтавщини, в населених пунктах області вводиться комендантська година з 22-ї вечора до шостої ранку. У цей час заборонено перебувати на вулиці та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. Однак, у разі небезпеки, люди можуть безперешкодно прямувати до бомбосховищ навіть в комендантську годину. Нагадуємо про необхідність під час пересування вулицями населених пунктів. Мати із собою документи, що посвідчують особу, закликаємо з повагою ставитися до встановлених правил, неухильно виконувати рекомендації та вказівки поліцейських, а також повідомляти про підозрілих осіб, транспортні засоби і небезпечні предмети за номером 102. Ми працюємо заради вашої безпеки.